На Одещині у Білгород-Дністровському скандал навколо місцевого цвинтаря. Комунальників звинувачують у тому, що вони нібито знищили братську могилу часів Другої світової. В історії розбирався Андрій Анастасов. Цвинтар Білгород-Дністровського. Біля входу братське поховання учасників місцевого підпілля. У 1941-му їх розстріляли румунські нацистські війська. Нащадки загиблих часто відвідують кладовище, проте днями були шоковані. Пам'ятник на місці, але могила зруйнована. Замість неї – нове поховання. Тут по цьому пору був камінь, фундамент, і тут вони лежать. І скільки людей? 5 чоловік, от вони на пам'ятнику, всі 5 десь захоронені. Трудно представити, що ті люди пережили, коли їх 5 вели на розстріл. Серед розстріляних були й жінки, і чоловіки віком до 30 років. Вже після війни їхні останки знайшли на Дністровських схилах та поховали на цьому цвинтарі. Тетяна Курочка тоді була школяркою. Згадує урочисту церемонію, як в подальшому могилу облаштували та демонструє фото сімейного архіву. Зі школи діти з вінками йшли багато, в общем, вся школа йшла. І людей було багато. Принесли сюди, поставили 5 в ряд гробов, ну і захоронили. А потім наші вже батьки зробили от цю опалу, ну, в общем, обгородили і цвіточки зверху посадили. У посадовців міськради люди намагалися з'ясувати, хто дозволив зробити нову могилу на місці існуючої, проте пояснень не отримали. Йдемо в комунальне підприємство, що завідує цвинтарем. Тут наголошують, пам'ятник розстріляним на місці. А ось про братську могилу поруч нічого не знають. Ну, я не знаю, було, не було, там було все в траві. Якщо там конкретно їхні були захоронення, то треба, щоб вони були обозначені крестом, таблічкою, як звичайно, согласно інструкції. Люди ж стверджують, комунальники все знали. Інакше наступного дня не стали б тишком-нишком вивозити каміння, яке залишилось від зруйнованого фундаменту могили. От іменно я стою на цьому місці, тут 5 могил. Ось видно все, що був фундамент, все видно. Куди нам обратитися ще? Не знаю. Ми мовчати не будемо. Хай нас повбивають, але ми мовчати не будемо. Нащадки розстріляних вважають, дії посадовців є актом вандалізму та вимагають відновити могилу. Люди вже звернулися заявою до поліції. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтер», Одеська область.